Активісти руху чесно проаналізували передвиборчі кампанії кандидатів за партійними списками та у мажоритарних округах. За їхніми даними, 132 депутати, які проголосували за диктаторський закон 16 січня, знову балотуються до Верховної Ради України. Серед таких є і двоє буковинців. Саме висуванець Артем Семенюк, який переміг на виборах 2012 року, та кандидат від партії «Сильна Україна» Геннадій Федоряк. Двоє буковинців сьогодні серед тих, хто колись підняттям рук проголосував за порушення власне всіх громадських прав. Сьогодні будь-хто з нас міг опинитися у в'язниці абсолютно незаконно, за що відповідно проголосували дані буковинці, в тому числі. Як зазначив Андрій, сьогодні це небезпека, яку нам варто, так сказати, попередити, і, власне, ми не агітуємо ні за, ні проти, але дуже пристально звертаємо увагу виборців на дану ситуацію. Нагадаємо, що закони, прийняті 16 січня Верховною Радою України, порушували громадські права та надавали органам державної влади більшу свободу дій у сфері покарання учасників протесту. Тому активісти не безпідставно вважають, що люди, які підтримували ці закони, не мають морального права залишатись при владі. З цих 132 депутатів 39 йдуть по спискам політичних партій і 93 як самовисуванці в мажоритарних округах. Стосовно політичних партій, то найбільшу кількість депутатів, які голосували за закони 16 січня, має в своїх рядах опозиційний блок, це 15 кандидатів, комуністична партія, це 13 кандидатів, і політична партія Сергія Тіпка «Сильна Україна», це 11 кандидатів. Активісти руху планують найближчим часом видати 15 тисяч бюлетенів, аби проінформувати виборців про кандидатів та їхні програми, і сподіваються на свідомий вибір буковинців. Іван Бучулинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.